Для чого взагалі воюючій країні експорт зброї? Низка виробничих напрямків зараз підпадає під статтю. Виробники засобів радіоелектронної боротьби можуть отримати 15 років позбавлення волі. А коли стане можливим, щоб ми от так масово, як ми говоримо і розбираємо дрони, говорили про українську балістику? Беремо Firepoint. Вони масштабують, вони роблять дешево. А чого воно таке погане? Коли у них буде Tomahawk, то питання, чи буде Україна. Чи є нині зброя, яка може стати геймченджером війни? І що робити з постійними погрозами Трампа щодо постачання стратегічної зброї України? Про все це і навіть більше ми поговоримо вже за мить. Ви на YouTube-каналі безпечного медіа Шелтер. Мене звати Альона Нестеренко, а сьогодні в усьому розбиратися нам допоможе Анатолій Храпчинський. Анатолій Храпчинський є директором з розвитку оборонного підприємства і офіцером повітряних сил в резерві. Пане Анатолію, я вас рада бачити. Вітаю. Отже, насамперед, перед початком нашої розмови я закликаю всіх, хто зараз щойно нас побачив, або, можливо, якщо ви вже на нас підписані, то порекомендувати нас своїм друзям, родичам та знайомим. Тут ви знайдете цікаву інформацію і фахових спікерів. Все це про шелтер, тому підписуйтесь. Отже, пане Анатолію, я би хотіла розпочати з експорту зброї, тому що я була на офреці у президента України, і я думаю, що у багатьох, не лише в мене, склалося таке враження, що для президента ця тема є доволі тригерною, воно є логічно, але перед тим, як ми будемо вже предметніше про це говорити, давайте розберемося, для чого взагалі воюючій країні експорт зброї, тому що от скільки не пояснюєш, скільки не є інтерв'ю, все одно поповзуть якісь маніпуляції, то давайте одразу їх так відсічемо. Давайте, мабуть, почнемо з азів, почнемо з розуміння, що таке зброя. І тут треба казати про те, що зброя – це те, що стратегічне для держави і має велике значення. Тому що за рахунок цього може змінитися геополітика в сусідніх державах. І тому більшість країн свого часу закрили ці ринки і працювали виключно в закритих рамках, коли розпорядження щодо продажу зброї або обміну зброї відбувалось виключно в окремих правових відносинах. Європейський Союз коригується законом про експорт поведінки озброєння, прийнятий, якщо не помиляюсь, там в 18-му році у нього, чи щось біля цього. І там передбачається взаємодія між європейськими країнами, водночас прозора робота, але звітування з доповіддю, чому продали, кому продали, чому не продали. Відповідно, якщо є країни-не-партнери, то там набагато складніше. Як відбувається продаж зброї в Україні? До війни, принаймні. До війни відбувався виключно за рахунок міжвідомчої комісії, яка засідала і приймала рішення, чи ми можемо продавати, чи не можемо продавати. І це, як зазвичай, були хто? Африканські країни, були країни Близького Сходу, або країни, наприклад, там Індія, Пакистан, здебільшого Пакистан, тому що Індія був це російський ринок. І треба зрозуміти, що якщо Україна продавала зброю, то це були надлишки Радянського Союзу. Тепер давайте повернемось до розуміння, як з'являється зброя держави. Беремо найсвіжіший приклад – Британія, яка замовила для України балістичні ракети. Що робить Британія? Кажуть, нам потрібно зробити балістичну ракету з характеристиками, можливість донесення там 250 кг на відстань до 500 км по балістичній траєкторії. Дана ракета не повинна вартувати дорожче за $1 мільйон. Що відбувається після цього? З'являються 3 компанії, які кажуть, ми можемо розробити таку зброю. Цим компаніям дають гроші. Ці гроші і ці компанії роблять цю зброю. І чия це зброя? Уряду Британії. Чий Томагавк? Сполучених Штатів. Тому що Томагавк розроблявся низкою компаній. І кожна компанія, яка приймала участь, має з цього там певний зиск і певну фінансову отримує за кожний пуст Томагавка, за випущений Томагавк, вони отримують свої гроші. А тепер давайте повернемося, як з'являється зброя в Україні. Інженери прийшли до військових. Що вам треба? Чому з'явилось дешеве рішення? Чому з'явилось короткий термін постачання? Тому що державне підприємство, ми чекаємо Грім-2 балістичний, як Грім в маю, в травні. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що
треба зрозуміти, що в Україні зброя з'явилася виключно за рахунок приватного сектору. Держава закрила очі на деякі законодавчі норми, тому що, в принципі, треба казати про те, що низка виробничих напрямків зараз підпадає під статтю. І там виробники можуть отримати, наприклад, виробники засобів радіоелектронної боротьби можуть отримати 15 років позбавлення волі за те, що вони створюють продукти, які порушують процес роботи зв'язку. І так далі. Тому, в принципі, знаєте, як шуткую іноді, що, можливо, ви і хотіли перемоги, а капітан СБУ хотів отримати майор. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, що та законодавча норма, яка перепон, який суттєво обмежує наші можливості, створює нам деякі проблеми. І але водночас це було надбанням українців. Ми зробили велику кількість засобів радіоелектронної боротьби, різноманітні ударні безпілотники, далекобійні безпілотники. Все це було зроблено українцями. Я взагалі кажу, що лютому 22-го відбулася чергова революція в Україні. Тільки не з внутрішнім ворогом, а з зовнішнім ворогом. І ми вийшли всі. Тоді не було проблем черги були тоді в ТЦК. Тому, в принципі, я би казав про те, що насправді почнемо з того, що зброя, яка винайдена в Україні, це виключно приватна компанія. Але так, держава створювала певні умови, з'являлися там ініціативи Brave One, з'являлися асоціації, аудит технологічні сили України, Defense Builder з'являється, який шукає інвесторів і допомагає розвиватися, тому що йде війна. І от тут ми підходимо до питання, а чи потрібен експорт зброї України? І треба зрозуміти чергове. На дворі 26-й рік. Ми досі збираємо військовим на пікапи, на реби, на детектори, на FPV-дрони. Тобто, значить, державі не вистачає грошей. Зброї достатньо. Виробники розігнали свої спроможності і можуть випускати дуже багато зброї, але водночас держава не встигає закуповувати. Закуповувати додатково благодійний фонд і так далі. Але при цьому треба казати про те, що тут виникає інша проблема, тому що заборона ринку, надлишки не можна продавати, і компанії становляться в вакуумі. Якщо б у нас була можливість, наприклад, продавати за кордон, додаткове фінансування, збільшення можливості ціни вартості цього продукту, і це додатково можна було б реінвестувати в розробку наших українських спроможностей. Це був би один із шляхів, який би передбачав би такі ринкові можливості, які б давали б нам певні спроможності. Що хочу я? Я хочу зелений коридор, який би дозволив би українським виробникам створювати технології і обмінюватися досвідом, і робити трансфер технологій, тому що от в Україні не вистачає достатньої кількості компаній, які займаються, наприклад, створенням засобів радіолокації. Більш дороговартісне. У нас часто питають, ми можемо зробити ракету для Петріот? Можемо, але у нас недостатньо інституцій, це дороговартісний продукт, це складні технології. Ми могли їх створити, якщо б ми 30 років не вбивали нашу військову індустрію. Інституції, які у нас були, Южмаш, Моторсіч, там інші компанії, які, в принципі, по суті, могли зробити цю технологію. Тому я більше за зелений коридор і взаємодію з Європою або з надійними партнерами. Чому це важливо? Тому що давайте згадаємо магнітрон, який британці віддали під час Другої світової війни Сполученим Штатам. Це була проривна технологія в засобах радіолокації. Сполучені Штати мали достатньо ресурсів для того, щоб масштабувати цей виріб і зробити якісну систему. Тобто це була взаємодія двох держав. Була фінансова, вони продали магнітрон, а ті отримали, потім почали купувати. Ні, це була взаємодія. Тому зараз війна. От зараз ми те, що бачимо в європейських країнах, більшість компаній конкурують. Ви конкуруєте за що? Продати ту зброю, яка вам не потрібна буде, якщо впаде Україна? Тому що ви не зможете її застосувати. Ви не змогли застосувати ні 5, ні 4 статтю НАТО. Тому, в принципі, тут треба казати про те, що головна мета, яку би я хотів би зараз побачити, що поїздки президента повинна бути в вигляді того, що будуть створюватися компанії, взаємодії по тих секторах, де нам не вистачає. Ми якісно робимо дрони-інтерцептори, дешеве рішення.
Але водночас у нас не вистачає засобів радіолокації. Водночас у нас не вистачає літаків. От ми там показали нам Рафалі, показали нам Гріпени. Для цього потрібно шалені кошти. І тут ми підходимо вже до того, що в принципі у нас зараз є найкрутіший стан, який потрібно правильно використати. Ми зайшли в війну, просили закрити повітряний простір. Зараз наші фахівці набагато краще знають Петріот, ніж деякі американські офіцери, які на ньому працюють. Ми використовуємо дешеві дрони-перехоплювачі, ми адаптували деякі авіаційні засоби для того, щоб перехоплювати шахеди. Тобто ми можемо навчати весь світ. І от ми зараз ходимо по світу і кажемо, дайте нам гарантії безпеки, а гарантії безпеки у нас. Ми самі можемо бути гарантом безпеки, і Європи теж. Але для цього потрібно правильно побудувати взаємодію з європейськими країнами. І якщо ви хочете гарантії безпеки, якщо ви хочете, щоб далі тут на кордоні з Російською Федерацією все це зупинялося, тоді давайте, нам потрібна авіація, 200 літаків, нам потрібна система протиповітряної оборони. І, в принципі, Європа частково розуміє. Подивіться, що відбувається сам TNG. Вони почали, що вони вже кажуть про те, що вони могли збивати балістику, але тут ми кажемо про надскладну балістику. З'являється система Чанг'ао-2, це південно-корейська система, яка себе якісно зарекомендувала на Близькому Сході. І тут країни Близького Сходу, в принципі, для того, щоб забезпечити себе, закрити цей повітряний простір, могли б прийти до нас, запропонувати купити цю систему для України. Тобто не єдиним Петріотом. Тому питання в тому, оцей експорт в воюючій Україні, треба зрозуміти, що нам потрібно побудувати якісне взаємодію. Тому що, по суті, не існує зброї геймченджера. Є сукупність засобів, які ми використовуємо з правильним тактичним застосуванням, що дозволяє нам отримати паритет над ворогом. Ми скоротили час від загрози до рішення протидії. Нам не надали далекобійного озброєння. Ми почали використовувати 20-кілограмове навантаження на дронах, які долітали там на 200 на 600 кілометрів. Зараз ми літаємо на 3000 з достатньо непоганим корисним навантаженням. Ми зараз Воткінський завод поклали повністю. Тому це за рахунок чого? За рахунок того, що ми почали саме розвивати цей напрямок. Тому нам потрібна взаємодія з європейськими країнами, з партнерами, які готові платити за гарантії безпеки, бо у них є заморожені російські кошти. Тут навіть не з їхнього карману, як то кажуть. Але все це треба правильно побудувати. І в Україні треба ще колосальні роботи робити стосовно того, щоб прибрати там купу проблем, які є в законодавчому рівні. Я ж кажу, знов таки, от поговоримо, теж про ці проблеми. Насамперед, наші шановні глядачі і глядачки, я вас прошу нагородити за цю цікаву інформацію. Зараз прям лікнеп відбувся вподобайкою і підпискою на YouTube канал Shelter. І одразу щодо цих законодавчих колізій, про які ви і на початку сказали. Тобто, по суті, зараз досі лишаються певні моменти в законодавстві, які ускладнюють виробникам розвивати от цю всю систему. Ви вже просто підійшли трошки до мого наступного питання щодо того, що сказав на офреці президент Зеленський, тому що з одного боку я його розумію, він зазначив, що має бути взаємодія оцих компаній з державами. Він навів приклад, що один з лідерів на Близькому Сході вже домовився, але мовляв, ще не сплатив за продукцію. Компанія по факту українська, але вона розташована в Іспанії, і це не узгоджено з державою. І він зазначив, цитую, керівник цієї компанії був тут у нас в країні тиждень, всюди пропонував продукцію, у всі кабінети зайшов, ви будете нас тренувати? Я кажу, ні, ми не будемо тренувати ні вас, ні когось іншого, якщо наша держава не отримала за це гроші. І тут одразу виникає кілька питань. Чому ж цей керівник компанії ходив і все-таки з ним не знайшли жодної взаємодії? Як це має відбуватися? А з іншого боку, мені згадуються слова Катерини Михалко, яка зазначила, що вона є директоркою об'єднання «Технологічні сили України», і вона зазначила, що от нещодавно проводили опитування, і 85% підприємств, членів об'єднання, вони або зацікавлені в релокації, або вони
вже релокувалися. Тобто тут же, значить, в нас якась проблема, що ми не втримуємо ці підприємства. Чи це просто так склалося, тому що донедавна взагалі експорт зброї він був де-факто під забороною? Низка причин, не тільки експорт озброєння, який дозволяє потребує релокування компаній. Давайте пригадаємо кейс Archer. Доволі відомий і такий болючий кейс, коли компанія вимушена була виїхати за кордон. Але при цьому давайте пригадаємо, що і за кордоном у них є теж проблеми, тому що їм там нещодавно було пожежне підприємство. Тому, в принципі, тут треба зрозуміти, не тільки безпекові норми є одним з пріоритетів, тому що це так здається, начебто ми там все оки виробляємо, дрони, ми там щось робимо, а повірте, я неодноразово з'являвся в списках і з точним місцем перебування моїх, і де я живу, тобто на російських пабліках, і це стосується навіть моєї родини. Тому, в принципі, тут треба казати про те, що за нами слідкують, ворог слідкує, і випадки, коли стають незрозумілі влучання тих же самих ударних безпілотників при фронтовій або навіть в тилу, неодноразові були, тому що коли гинули інженери або хтось ще з компаній, які роблять зброю. Тому, в принципі, тут є дві сторони. Перша сторона – це те, що безпека, і друга сторона – все ж таки хотілося б зрозумілих прозорих умов взаємодії. Тому я би казав про болючі питання, про законодавчі норми, які б дозволили б бути на рівні. Українці завжди вимагали, що свободи і працювати на рівні. Тому тут, мабуть, на це треба звертати увагу державі для того, щоб покращується. Я не хочу зовсім критикувати, але насправді робляться деякі речі, але 5-й рік війни. Треба трохи поспішати. Знов-таки, я пояснюю, що зараз війна, зараз треба набагато більше створювати зброю, зробити можливість умов не повертати НДС, тому що в Україні з'явились компанії, які почали виробляти комплектуючі, а навпаки давати цим компаніям, які роблять комплектуючі, якісь пільги для того, щоб їхній продукт був дешевший, ніж купувати китайський. Тобто не обмежувати, а навпаки збільшувати можливості. Тому, в принципі, тут є куди рухатися, є про що казати, є з чим сперечатися, тому що два всесвітньо відомих закони про експорт озброєння, закон ООН і європейський закон, у нас в Україні не ратифікований. Закон ООН ми підписали, але не ратифікували себе, європейський закон ми не ратифікували себе і не прийняли за основу, хоча ми йдемо в Європу. Тому, в принципі, тут потрібно було б спілкуватися, а як ми хочемо, як ми будемо спілкуватися. Тому що зараз закінчиться тим, що нас всіх перехантерять, навіть великі компанії. Є пропозиції від великих компаній, які приїжджають сюди і готові з тебе витягнути якомога більше інформації, запропонувати більш приємні умови для того, щоб працювати за кордоном і створювати те, що створюється тут. Зрозуміло, що втрачається можливість бойового випробування, тобто battle-proof, такого, тому що ти, якщо не їздиш місяць на фронт, ти вже розумієш, що ти дуже багато втрачаєш, навіть не отримуєш інформації звідти. Тому тут я би казав про те, що насправді важливо, що зробити, це якісна взаємодія. Зміни законодавчі, сприяти для того, щоб виробники могли формувати нормальні взаємовигідні умови. Робиться доченж, закупівлі, спрощення процедура кодифікації і так далі. Але я, наприклад, зазначу, що ми зараз побачимо набагато більше ефекту від приватної ППО, ніж від того, що намагались зробити в рамках держави. Так це, на жаль, працює. Так, на жаль, працює, що державне підприємство не є ефективним меншим. Принаймні, я так рахую. Ми зараз всі сфери беремо. Всі сфери беремо, да. Тому тут я би казав про те, що у нас є Нептун, прекрасна ракета, але неможливо її масштабувати. У нас вимагають, а що ми можемо масштабувати? Беремо Firepoint, вони масштабують, вони роблять дешево. А чого воно таке погане? Так ви хочете, щоб ви вражати вже зараз, чи ви хочете дочекатись, коли у них буде томагавк?
Коли у них буде томагавк, то питання, чи буде Україна, розумієте? Тому тут, в принципі, тут важлива така от дельта вберегти. Вся наша нещодавне інтерв'ю Рейнметалла, да, в українців немає технології. У нас є технології, але найбільше технології – це винахідливість українців і скорочення часу від появи загрози до рішення, як протидіяти. У нас з'явились шахеди, ми почали використовувати мобільні вогневі групи. Шахеди піднялись по висоті, ми покращили деякі авіаційні засоби, ми почали використовувати дрони-перехоплювачі. Зараз реактивно шахеди з'являються. Шукаємо рішення. І у нас це набагато швидше відбувається, ніж в низьких країн Європи або Сполучених Штатів. Що в Сполучених Штатах технологія 5 років створюється. 20 років Томагавк створювався, там Петріот, перший ПАК-2 з'явилось ще після В'єтнамської війни, тому тут ми розуміємо, що який тривалий час. А у нас війна, ми швидко випробовуємо, і тому ми це швидко намагаємося якось адаптувати під наші вимоги. Я розумію занепокоєність президента, що велика кількість компаній, які виробляють колосальні речі, які б могли б, в принципі, як і у будь-якій країні, впливати, ця зброя могла б впливати геополітично на зовнішніх перемовинах. Але для цього потрібно побудувати насправді єдність. На жаль, в Україні жоден із керівників за 30 років заком не вирішив головної проблеми, те, що на кожного українця по 2 гетьмана. 100%. Щодо рішень, щоб ми так одразу зараз не тільки дійсно окреслили проблему, а рішення побудови більш прозорої цієї зрозумілої системи. А раптом нас хтось дивиться або подивиться з можновладців. Що ми можемо сказати тезово? Знаєте, я постійно кажу, що ми самі класно все працюємо, державі треба тільки дослухатися бізнес або приватних виробників і робити так, щоб створювати умови. Тому, перш за все, я би казав про спрощення низки законодавчих норм, які б передбачали можливість швидкого масштабування. Вони робляться, але є про що спілкуватися. Тут вже, щоб не переводити в демагогію, давайте обмежимося просто чути виробників і пропонувати правильні зміни законодавчі. До речі, ви зазначили на кодифікації. Я дивилася теж буквально нещодавно інтерв'ю Ігоря Федірка, це виконавчий директор Української ради зброярів, і він зазначив, що раніше з кодифікацією взагалі була біда, а зараз дещо ця система спростилася. Утім, наскільки зараз це є серйозною проблемою, коли умовно, я розмовляла з паном Юрієм Бутусовим, журналістом, нині військовим, і задала йому питання щодо дронів. Умовно, скільки може бути життєдайним дрон? І він мені сказав, 3 місяці – це стеля, умовно. А поки ми це все там виробляємо, кодифікуємо і так далі, оці всі затягування процесу, що нам зараз заважає, якщо казати не про масштабування, а саме про нашу винахідливість, те, чим ми з Росією, власне, і воюємо? Я постійно наголошую про те, що не кожні півроку змінюється технологія, а змінюється фокус нашої уваги. Тому що насправді те, куди буде рухатися ворог, достатньо проаналізувати по уламках того, що летить до нас. І тут я би казав про те, що головна задача, яка є зараз у нас, це уніфікація, стандартизація деяких виробів. Знов-таки модульність, тому що умовно в FPV-дроні не змінюється що рама, не змінюються там двигуни, тобто в залежності того, під які задачі. Тому треба казати так само, як там, наприклад, засіб радіоелектронної боротьби. Потрібно створювати модульні системи, які передбачають окрема антенна, окремо блок генерації, окремо, наприклад, там блок керування і вже безпосередньо рама для різних задач. І тоді це буде продукт, який можна створювати як конструктор, Лего, як сказав Рейнметал, який буде створювати насправді продукт під конкретні задачі. Це дуже важливо і це допоможе вирішувати купу проблем. Тому що у нас постійно змінюється? Діапазони в дронах. І що ми робимо? Або стійкість до засобів радіоелектронної боротьби, каналів зв'язку. Тому, якщо ми кажемо, що у нас є дрон, на який ми можемо поставити різні камери, денна, нічна, і
Так робиться, але не робиться так, щоб це було зручно. Знаєте, як от ви надягнули чохол на свій телефон, або там додатковий акумулятор, який приліп, і от він дуже все легко і просто. І отак треба робити таку зброю, щоб можна було міняти камери, можна було міняти, наприклад, там систему зв'язку і так далі. Засоби радіоелектронної боротьби. Я постійно наголошую, потрібно окремо кодифікувати антенну кодифікувати блоки генерації і так далі. Це дозволить набагато більше можливостей. Коли прилітає в РЕП і пошкоджилась лише антенна, частина може закупити антенну. А зараз для того, щоб закупити антенну, їй потрібно умовно або купувати весь виріб, або виробник просто передає антенну безпосередньо військовому. Якщо казати знов-таки про експорт, те, що зараз ми можемо запропонувати світу, тому що і Кирило Буданов нещодавно зазначив, що, звісно, на тлі того, що відбувається на Близькому Сході, це наш шанс вкотре себе проявити. Що ми зараз вже експортуємо, так, щоб був такий лікнеп для глядачів, і що ми могли б ще експортувати, можливо, на чому акцент саме з маркетингової точки зору варто робити? Ми поки що нічого не експортуємо. Ми заявляємо, підписуємо меморандуми, створюємо. Але по факту нічого не відбулося. Поки що нічого не відбулося, і поки є наміри. Є підписані угоди і домовленості. Є домовленості про створення сумісних підприємств, але поки що це на рівні домовленостей. Всі очікування, коли запрацює міжвідомча комісія, яка дозволить нам це робити. Але, в принципі, поодинокі випадки можна казати, що можуть бути. Повертаючись до того, що б ми могли експортувати, я думаю, що найкращим експортом це була б гарантія безпеки для Європи. І комплексне наше щодо захисту, наприклад, від сучасних загроз. Тобто засоби радіоелектронної боротьби, засоби протидії безпілотникам, те, що ми навчилися робити дуже якісно. Плюс наземно роботизовані комплекси, програмне забезпечення, у нас купа є програмне забезпечення, прекрасне програмне забезпечення, яке суттєво скорочує там обізнаність ситуації або там час на прийняття рішення. І плюс є про що казати, куди рухатися щодо штучного інтелекту для того, щоб покращити зробити набагато більше можливостей. Ну і зрештою, наші людські ресурси, інструктори, я так розумію, що зараз ми навчимо за кордоном, можемо навчати набагато якісніше. Навчаємо. Тут ця війна насправді дуже дивна, тому що ми заходили в неї з проханням закрити, гарантії безпеки, навчали наших військових. Зараз ми вже навчаємо, ми вже пропонуємо свою зброю, тому що ми можемо пропонувати. Залишилось тільки ще давати гарантії безпеки. Я думаю, це буде остання риса, яка виведить Україну на інший рівень. Знов таки, Україна завжди була попереду, але історія переписувалася неодноразово. Це треба пам'ятати. Тому я думаю, що в принципі роботи дуже багато, і вкотре буду казати, що у нас неймовірні операції. Та ж Служба безпеки, давайте подивимося, скільки операцій зробила якісних по території ворога зі знищення, і теж павутина, і удари по військових об'єктах, тобто інші сили оборони, сили безпілотних систем. Все це є досвідом, якого немає жодної країни світу, є ще у Російської Федерації, на жаль, але ця війна повинна закінчитися так, щоб в Російській Федерації цього досвіду не залишилось. І тут більше зрушення, то до недавнього часу був акцент на тому, що ми можемо там влучати по НПЗ, наприклад, а зараз це все вже розширюється, як на мене, так чисто з медійного простору. Я б казав про те, що ми вже не хаотично, а ми системно і стратегічно б'ємо по військових об'єктах, по не цивільних, а по енергетичних об'єктах, що приносить гроші Російської Федерації. Тут же давайте пригадаємо знов такі удари по Кремнієв, удари по заводах, які виробляють тверде паливо, каучук, потім Шводкінський завод. Ленінградська область, ми почали з нафтових підприємств, але в Ленінградській області, в Московській області дуже багато цікавих продуктів. Давайте пригадаємо той ж самий
там Дубна, Корольова, Раменська, де виробляють циркони. Циркони пускові установки знищили, тепер треба знищити безпосередньо виробництво цирконів і так далі. Тому, в принципі, дивіться, що відбувалося в кінці минулого року і минулий рік зазвичай 30% балістичних ракет застосовувалися при масованих обстрілах. Ми кажемо про ці масовані обстріли, які відбувалися там з періодом раз там на тиждень чи на 2 тижні. І зараз ми кажемо про те, що на початок цього року відсоток балістики дорівнював понад 60%. 65-70%. Тобто вони намагалися більше балістикою застосовувати. Після удару нашого по Воткінському заводу трохи вони зменшили ці удари. Ви вже зазначили, що геймченджера не існує. Але чомусь саме коли говорять оце слово сполучення геймченджер або там зброя майбутнього, то акцент роблять саме на дронах. Мені з одного боку це логічно, тому що коли ми бачимо статистику, яку нам озвучує головком, зокрема по кількості уражених цілей, то звісно це там дрони. Але з іншого боку, яку можливо зброю ми чи недооцінюємо, чи нам треба також враховувати, як її більше розвивати. Тому що здебільшого дрони усюди, лише це ми можемо почути. Чому ми не використовуємо артилерію так активно? Тому що ми для часу на розгортання, наведення і постріл займає багато часу, і відповідно екіпаж наражається на небезпеку. Є рішення, які автоматизують цей процес, є рішення, які допомагають швидко, наприклад, з Києва наводитися і стріляти одночасно. І система дозволяє робити роботизовану техніку більшу, коли один навіть екіпажу не потрібно, якщо ми поставимо це невеликий НРК, так би мовити, наземно роботизований комплекс. Тому я би тут казав про те, що насправді тут війна не дронів, а війна саме автоматизації. І те, що ми прибираємо особовий склад і воюємо роботизованою технікою. Це основна напрямок, куди ми рухаємося. Штучний інтелект, який в подальшому буде приймати рішення, скорочувати час реакції, тому що людина не може так швидко приймати рішення, як, наприклад, може якісний комп'ютер приймати рішення. Відповідно, відсутність емпатії робить його роботу як набір алгоритмів, які перевіряє, чи можна, чи не можна робити. Відповідно, коли штучний інтелект, та країна, яка перша дійде до того, що штучний інтелект зможе сам приймати рішення на рівні оцінки як людина, тому що, давайте пригадаємо Майзека, коли не можна дозволити роботам вбивати людей. А тут ми вже близько до цього. От тут треба буде задуматися. Тоді вже можна пригадувати оці сцени з Термінатора, коли там 2026 рік, по-моєму, 2029 і відповідно. Тому, в принципі, я би казав про війну, про автоматизацію, про штучний інтелект і про роботизацію. Акцент ми розуміємо, росіяни вони завжди діють кількісно. З іншого боку, навіть коли я говорю з військовими, зокрема з моїми друзями, які не були військовими, але пішли добровольцями, то всі акцентують на тому, що знищуємо, і спочатку ти дивишся і думаєш, це ж треба так по-дурному використовувати свої ресурси, свої сили і так далі. А з іншого боку, як мені один з військових, не буду називати ім'я, зазначив, що каже, а коли вже це ти втомився, бо вони пруть і пруть кількістю, то вже стає невесело, бо спочатку ти такий, зараз ми їх всіх тут ліквідуємо. Що робити з цією кількістю всього? Тобто ми ж не можемо сказати виключно технології, але оцей фактор кількості він лишається. Як його можливо якось зменшити? Ви не залізете в голову до росіян і не поясните, що можна не вмирати за царя, а можна його скинути і жити нормально. Але це доля Росії. Вони вмирали за Івана Грозного, а потім за Сталина, потім тепер за Путіна, розумієте? Тому, в принципі, їм потрібно за когось вмирати.
це рабство, і тут складно щось прокоментувати. Єдине правильне рішення, це рішення було озвучене новим очільником Міністерства оборони Федоровим стосовно того, щоб збільшити кількість знищеного особового складу, для того, щоб вони не встигали набирати людей. Знов таки, давайте зауважимо, що основною рішучою силою є зараз піхота. Тобто вони використовують його максимум. Те, що насправді вони лізуть як ці зомбі, ну тут не піддається ніякій логіки, але при тому треба казати про те, що у нас є певні інструменти, їх треба масштабувати, ці FPV-дрони, які дозволяють нам виконувати такі задачі. Тому що, в принципі, навіть якщо ми кажемо про тяжку техніку, давайте пригадаємо, що той самий ті ж самі енлави, які ми використовували на початку війни, вони потребували безпосередньо прямої виду на засіб, який ти хочеш уразити. Джевелін те саме. Тобто ти повинен бачити техніку, яку ти хочеш знищити. В даному випадку, якщо ми кажемо про FPV-дрон, то це засіб, який можна використовувати видалено, не знаходячись, наприклад, в якомусь укритті, але при цьому наносити удари по позиціях, навіть якщо хтось намагається там втікти або ще щось. Тому тут лише збільшення кількості таких засобів. Пане Анатолію, щодо оцих розробок новітніх, мені завжди дуже ріже око і слух, коли у наших медіа починають розповідати про нову якусь там вундервафлю росіян, от щось таке там виробили. Я не зовсім розумію, на що це робити, чи це хайпові заголовки, чи в чому справа, але от нещодавно з'явилася інформація, російський науково-виробничий центр «Ушкуйник» представив новітній баражуючий боєприпас «Князь Володимир Святославович». Ну, тут я вже їх неймінг коментувати не буду, але з оригінальною кільцевою конструкцією. Про це повідомили на мілітарному, ну а решта медіа рознесли це з поясненнями, з такими заголовками «О, це революційна зброя» і так далі. Нібито. Головною особливістю дрона є кільцева схема крила, в кінці консолей поєднані між собою, що усуває класичні закінцівки. І як пише мілітарний, така схема дозволяє знизити інтенсивність кінцевих вихорів і тим самим покращити аеродинамічну ефективність. А тепер перекладіть нам, будь ласка, з військової мови на звичайну. І чи дійсно це так страшно і революційно, як вже там частина медіа написала? Ну це їхні улюблені росіянами аналогів нет, розумієш? І панцирі, які не працює, які перевертаються на швидкості там більше 60 км на годину. КАМАЗ, який несе ця платформа. Тому, в принципі, я не вірю, але я бачу, як росіяни активно копіюють деякі наші вироби і масштабують їх. Ось тут проблема, насправді. Дрони на оптоволокні були скопійовані росіянами, взята технологія наша і масштабована. Ворог, наприклад, той ж самий дрон-перехоплювач Йолка дуже швидко зараз масштабує рішення, і це буде створювати нам певні проблеми, якщо ми кажемо про ударні безпілотники, middle strike, які будуть стосовуватися по лінії боєзіткнення. Тому, в принципі, тут треба казати про те, що вони дуже швидко копіюють і впроваджують, і ще й можуть покращувати. Потрібно їм не давати такі спроможності, тому що, от, наприклад, там, позбавлення Starlink призвело до того, що вони втратили колосальні можливості. І треба дивитися, що вони роблять. І, відповідно, тоді протиставити такій загрозі там свої якісь рішення. І створюючи свою зброю, розуміти, що вона може бути застосована проти тебе, тому треба робити те саме. Якщо взяти саме БПЛА, то і порівняти наш ринок БПЛА з російським, де є недоліки в росіян, а де вони сильніші? У росіян є іранські, ізраїльські БПЛА. Ну, тобто, знов-таки, не своє, або а те, що... українські БПЛА. Ну, тому що давайте повернемось до Орлана, це ж українська розробка. Комета – це українська розробка. Просто свого часу в Україні вона була не потрібна, тому вона з'явилася у них. І оце ж, до речі, от, це, знаєте, це добре, коли там українська компанія з'являється в Європі, а погано, коли вона з'являється в Росії. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що тут ці умови, які би створили так, щоб
навпаки в Україну йшли. Навіть європейські компанії йшли в Україну, щоб побудувався нарешті завод Рейнметал, добудувався завод Байрактара і так далі. Тому, в принципі, тут у нас є можливість, у нас є зараз лінія боєзіткнення, яка може стати батл-прувом для багатьох компаній. Сказати, дивіться, ви як тільки в нас на ринку, от, будь ласка, тестуйте, і потім у вас з'являється наліпка. Battle-proof. Все. А у нас як будуть своїх не втратити, розумієте? Тому я би казав про те, що от те, що є у росіян, це більшість дронів або ізраїльські, вони Оріон, це ізраїльський дрон, Шахет, це іранський дрон. Там все, що є, все вкрадено, все у когось запозичено, розумієте? Або там навіть по ліцензії, якщо тобто свого унікального нічого. Свого нема. Тут от важливо зрозуміти один такий важливий аспект. Росія не може нічого придумати. От у них з цим проблема. Але от щось взяти і покращити, допрацювати, тому що те, що було з Шахедом на початку, те, що зараз, це два різних ударних безпілотника. І вони зараз набагато зробили цікавішу платформу. То тут вони можуть. Тобто у них немає першої інженерної думки, але у них є можливість масштабувати і модернізувати. Це важливе зауваження, на які треба звертати увагу. Тому що якщо у них щось з'являється, треба дивитися, чи зможуть вони його доточити, як то кажуть, і чи не зможуть. Куди вони будуть рухатися. Це дуже важливо, тому що це насправді прямо must have в цьому напрямку. Але якщо казати про кого краще, це постійні перегони. Насправді. Тут постійні перегони, і дати належне, наші фахівці нам попереду, але для цього повинно бути певні можливості. І я би тут казав про те, що коли нам постійно наголошують той же глава Рейнметал, що ми залежні від Китаю, окей, давайте працювати з Європою, але давайте нам такі комплектуючі, які по вартості, як Китай. Або ж навтаки, давайте якось обмінюватися, тому що ми захищаємо зараз Європу. Європа досі не розуміє загрози всієї війни. Європа не готова до війни, насправді. Більше світу не готова до війни. Країни Близького Сходу, що вони захотіли? Вони захотіли дрони-перехоплювачі. Вони не захотіли всю екосистему, систему раннього попередження, звукової детекції, засобами радіолокації, яким розгорнули програмне забезпечення по ситуаційній бізнесі. Вони просто захотіли, що дешевий дрон перехопити і все. І купили дешеві дрони якісь у якоїсь компанії, потім вважається, що вміють користуватися. Так, вважається, що воно у них щось не працює. Так вибачте, давайте ж тоді працювати правильно. І тому тут я от в цьому напрямку підтримую президента, що він хоче зробити, що насправді взаємодія, але вона повинна бути правильною. Треба сісти з всіма виробниками, переговорити, пояснити. Давайте створимо, давайте сюди тягнути, що вам потрібно для того, щоб сюди приходили Lockheed Martin, сюди приходили Rheinmetall, сюди приходили там Leonardo і інші компанії для того, щоб створювали в Україні продукт. Заходить компанія, будь ласка, от вам пільговий період, але нам потрібна така-та зброя через 3 місяці. І хочеться, щоб вже нарешті щось запрацювало. Вже ж були скільки. Я зараз боюся просто в місяці помилитися, коли була ця інформація щодо відкриття експорту. Але ж спочатку було там то часткове, то зараз дрони. А по суті, якщо повернутися до цього аргументу, коли критики експорту починають казати, що от як же ж так, ми будемо експортувати, а нам що? От якщо брати ту ж Росію, поправте мене, якщо я не права, але вони ж свій експорт навіть не закривали абсолютно. Вони його трошки там прикрутили, але... Вони входили з можливістю випускати там 3-10 ракет балістичних на місяць, зараз може 120 ракет балістичних, до удару по Воткінському, може 120 балістичних ракет на місяць робити. Тому там і відбулася колосальна локалізація, навіть при умовах санкцій. Так, у них є певні проблеми, вони все одно продовжують далі це напрацьовувати. Тому тут, безумовно, треба казати про те, що повинно створити умови в Україні, які би передбачали би
можливість заходу європейських компаній, розгортання своїх компаній тут в Україні, представництва, які би могли б будувати свої фабрики і будувати вже безпосередньо ту зброю, яка потрібна Україні. Знов таки, треба Європі і Україні домовитися, скільки чого потрібно. Нам самим всередині країни треба домовитися, скільки якої зброї нам потрібно. Немає єдиної стратегії розвитку ОПК, немає єдиної стратегії розвитку, якої зброї ми воюємо. У нас на Харківському напрямку і на Запорізькому напрямку суттєво можуть відзнятися інструменти, якими ми воюємо. І там різний діапазон, різні частоти. У росіян теж саме відбувається, але тут потрібно казати про те, що ми повинні зробити взаємодію, яка би дозволила нам би працювати більш ефективно. Це роблять передові підрозділи, на кшталт там К2, там такі Мадяри, сил безпілотних систем, але це треба виводити на рівень держави. Чому я виступаю за створення приватних військових компаній? Тому що це є інструмент, який дозволить, наприклад, навіть, до речі, законодавчо, якщо б в Україні була б можливість створювати приватні військові компанії, то могли б заходити європейські, американські приватні військові компанії в Україну і пропонувати свої послуги. Тому що без цього законодавства вони не мають права заходити. Давайте пригадаємо, що є американські приватні компанії, на балансі у котрих є F-16, які тренують американських льотчиків. Ну, я так розумію, що тут все залежить від просто політичної волі і від тих лякалок, які наговорили раніше щодо приватних військових компаній. Бо тут же також сфера приватна військова компанія порівнюється з Вагнером, ви розумієте? Тобто це якась структура, яка належить. В Америці дуже багато теж приватних військових компаній. Зрозуміло, що в них там теж є не дуже кейси на Іраку, але тим не менше треба казати про те, що є куди рухатися, є про що казати, і це суттєво допоможе державі. Так само, як і казати про альтернативну службу, для того, щоб альтернативна служба займалася низкою питань, які є зараз в Збройних силах України, щодо там чергування на кухні, вибачте, і прибиранням плацу і всього іншого, тому що це досі залишилось в Збройних силах. Приїжджаєш, вибачте, 40 років пройшло, там 30 років пройшло, а воно не без змін, тобто там курсанти підмітають, да? Ну, так ви ж офіцери, ви ж військові. Котити квадратне, да, оце. Носити кругле, котити квадратне, да. Тому тут треба зміна парадигми. Розумієте, Україна може це зробити. У нас є всі шанси, але це чергова можливість, яку Україна може втратити, як і купу ще шансів, які виникали після чого? Після того, що виникали якісь внутрішні проблеми. Давайте повернемось до доктрини Герасимова, яка активно впливає зараз на прийняття деяких рішень держави. У нас між собою всі сваряться. Чому? Тому що хтось там в коментарях щось написав, розумієте? Тому, в принципі, тут треба казати про те, що або ми єднаємося і робимо для світу зовсім зміни. Те, що відбувається в світі, те, що відбувається в Сполучених Штатах, те, що відбувається в Європі, на Близькому Сході, показує, що Україна зараз є можливість об'єднати свої зусилля і зробити так, що Україна буде передовою країною. Це можливо. Але за правильному підході і правильному регулюванні деяких внутрішніх проблем. Пане Анатолію, а коли стане можливим, щоб ми от так масово, як ми говоримо і розбираємо дрони, говорили про українську балістику? Вже говоримо, насправді, і вже є рішення. Знов таки, вам треба балістика, яка буде летіти по Росії, чи вона повинна прям бути там супертехнологічна? Знаєте, таке от запитання теж, тому що є рішення від компанії Firepoint, є ще низка приватних компаній українських, які займаються в цьому напрямку. І, в принципі, тут би я казав би, що є можливість реалізувати ці проекти, але мало часу, насправді. Так, мало часу, але вже, я би казав, що позитивна динаміка є. Тобто є компанії, які стали вже заходити в ті зразки технологій, які насправді цікаві. От тут, знов-таки, повертаючись там до моєї омрійної там структури, щоб у нас була там інженерна ставка, на кшталт щось з DARPA американської, яка там дивиться, куди рухатися технологіям військовим. Все це повинно з'являтися. І це, в принципі, зараз на державному рівні, те, що заважає, те, що я розповідав про британську балістику і українську балістику, тому що українська балістика розробляється українськими компаніями за власні гроші або за гроші інвесторів. Британська балістика розробляється за гроші Британії. От для того, щоб в Україні розробляли зброю з гроші держави, потрібно що зробити? Держава може зробити певні умови, при котрих
будуть фінансуватися українські розробки, а потім, наприклад, всі, хто інвестував ці гроші на рівні держави, отримують з цього якийсь дивіденд. Я думаю, що бажаючих українців не просто задонатити гроші, а купити акції якоїсь компанії, які потім будуть ще приносити там зі 100 гривень 10 гривень в кінці року, умовно, да? То це, вибачте, українська зброя зараз буде в пріоритеті. І будь-які компанії, які будуть заходити, можуть покращити свої пакети. Ну, Rheinmetall після інтерв'ю впала комерційна вартість. Але тут ми кажемо про те, що в Україні можна це зробити. Для цього треба робити насправді серйозні кроки. Знов таки, давайте так, щоб вже там не критика, але насправді дуже багато робиться. Дякувати всім службам і силам оборони за те, що вони роблять. Але є ще й потреби насправді багато чого робити. От оця наша балістика повноцінно запрацювати, з'явитися, вона може протягом, я не знаю, кількох років чи десятків? Я думаю, що ми вже пройшли кілька років, і ми виходимо вже в місяці, тому деякі балістичні ракети ми зараз побачимо. Ми зараз побачимо не технологічне рішення. Це не маневровий Іскандер або там Атакамс, але вони близькі, і вони зможуть проривати ту протиповітряну оборону, яка залишилась у Російської Федерації. От в прямому сенсі слова залишилась, тому що Росія втрачає колосальну кількість систем протиповітряної оборони. Ми за останній час бачимо дедалі більше звітів про знищення певних систем радіолокації, протиповітряної оборони. Росія зараз будує систему контролю воздушного пространства у себе на території і використовує китайські елементи. Про що це каже? Про неспроможність внутрішніх можливостей будувати. Тому, в принципі, тут питання в тому, що чим буде прорвана московська ППО, це гарантовано українською балістикою. Хочеться сказати амінь просто після цього. Пане Анатолію, насамкінець давайте обговоримо нашу певну залежність чи вже меншу залежність від Сполучених Штатів. Наскільки нам зараз загрожує суттєвими поганими наслідками на полі бою, якщо таки зупинять поставки зброї? Слухайте, ми ж тут вже працюємо на зовнішньому політиці, ми вже впливаємо. За нас вступається Європа, ми їздимо на Близький Схід, вже пропонуємо свою допомогу, ми зустрічаємося з сирійським лідером. Я думаю, що Сполучені Штати вже занепокоєні. В принципі, давайте згадаємо, я постійно наголошую на цьому, що нашу зброю, українську зброю, бояться не лише наші вороги і партнери, насправді. Тому тут я би казав про те, що ми ще досі, на жаль, суттєво залежні щодо ракет-інтерцепторів, якщо ми кажемо до Петріотів систем, тому що Сполучені Штати, як і решта світу, не хочуть ділитися своїми технологіями, тому не хочуть давати ліцензію на виробництво ракет ПАК-3, ані Європі, ані Японії, тобто принаймні хоча б там, де є заводи по ПАК-2. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що ми суттєво залежні від можливості надання саме допомоги у вигляді той самої ракет-інтерцепторів, ще деяких видів озброєння, які є потрібні нам, тому що ми це не можемо не в Європі знайти, не в Україні виробляти. І отут, знов-таки, повертаючись до того, як збалансувати, треба свій досвід правильно обмінювати. Повинен бути трансфер технологій з європейськими країнами, і Україна зараз може зробити, безумовно, я би казав про те, що треба говорити про створення нового європейського альянсу, який був би оборонним альянсом, захищав би Європу. І я думаю, що там і Британія, і інші країни будуть задоволені входити в цей союз для того, щоб покращувати можливості безпеки в Європі. Пане Анатолію, я вам дякую за цю ґрунтовну, цікаву розмову. І дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Поширюйте його у соцмережах, діліться зі своїми друзями, родичами та знайомими. А вже ж підписуйтеся на Шелтер. Це безпечне медіа. Тут ми аналізуємо актуальні події з фаховими спікерами. І головне, робимо це з холодним розумом.